У програмі чемпіонату – біг на короткій середній дистанції та стрибки в довжину і висоту. На спринтерській дистанції 60 метрів переміг вихованець обласного центру фізвиховання учнівської молоді 12-річний Владислав Слещук. 60 метрів – моя найулюбленіша дистанція. Владислав пробіг 60-метрівку за 8,3 секунди. Тренер обласного центру фізвиховання учнівської молоді Анатолій Бурчак називає цей результат для 12-річного підлітка гарним. Владислав через неділю поїде на чемпіонат України по двоборству, який буде проходити в місті Києві. І це є його результат, який ми хотіли бачити, що він показав їх на всеукраїнських змаганнях. Та юнак запевняє, долав цю спринтерську дистанцію на тренуваннях швидше – за 7,6 секунди. Знаки далося хвилювання, каже атлет. Просто хвилювання і багато конкуренції. А Ілону Кочмар із Городка конкуренція надихає до звершень, запевняє дівчина. Конкуренція більш збільшує мою не самооцінку, а мої результати. Тренер дівчини Руслана Собко називає цю свою вихованку технічною і витривалою. Спортсменка в бігу на 60 метрів виконала норматив третього дорослого розряду. Та більше дівчині, каже тренер, вдаються стрибки в довжину. Я надіюся, що в майбутньому буде стрибати в довжину. Ще одна вихованка Руслани Собко – Анастасія Полецька. У стрибках у довжину демонструє високі результати, каже тренер. Та атлетці більше подобаються інші дисципліни. Мені більше біг подобається, ніж стрибки. Та в більшості дисциплін сьогодні перемагали хмельничани. Одна з них – Ельвіра Красничуб. Перемогла сьогодні на дистанції 200, зайняла перше місце, і також на 60 – друге місце. Дівчина каже, виграла б і 60-метрівку, та спіткнулася. Тренер спортсменки Микола Балицький та його колеги вважають 13-річну Ельвіру перспективною атлеткою, яка за тиждень разом із рештою найсильніших спортсменів представлятиме область на чемпіонаті України. Хмельницький тренер не приховує, в районах є здібні діти, але, каже Анатолій Бурчак, на змаганнях у закритих приміщеннях вони не можуть себе реалізувати уповні. З районів є діти, які хороші, які показують хороші результати, але проблема районів є, що в них зараз на даний момент зимою немає таких умов серйозних для тренування, як в нас в центрі. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.